Вечір п'ятниці мешканці мікрорайону Доси зустріли у центрі реабілітації, що на Комарова 7Б. Майже 50 уманчан скористалися послугами виїзного офісу управління праці та соціального захисту населення. Ті, кого турбує питання отримання субсидії за новим механізмом, прийшли на прийом до фахівців за роз'ясненнями. Практично у кожної людини особливий випадок, який треба розглядати у індивідуальному порядку. І саме цим займаються фахівці. Ретельно вивчають документи, допомагають заповнити бланки декларацій та заяв. У вашому випадку додаткову заяву писати не треба. В таких случаях, як у вас, ми не будемо брати у вас заявлення, ми будемо в автоматичному режимі назначати субсидію. Хорошо. Робота такої виїзної приймальні надзвичайно важлива і зручна для людей, є відгуком на численні звернення уманчан до міського голови і до управління праці. А от для України це новація. Це ще один позитивний досвід, який перейматимуть соціальні служби країни в Умані. Вони прийшли до вас, а не ви туди? Звісно, зручніше. Ви надієтеся, що у вас буде субсидія, чи ви не впевнені? Я не впевнений, нічого не змінилось, просто дочку зареєстрував, бо так положення вийшло. А в неї сім'я своя, все це, вона все одно тут не жила і не буде жити, і не живе. Просто зареєстрована. Щоб там очереди не створювати, не була толпа, то тут попроще. Прийшла рядом і все, і зробили. Рядом. Що вам сказали дівчата? Буде у вас субсидія, не буде? Ні, ніхто ще нічого не сказав. А що ви сьогодні, тільки заяву написали? Тільки написали, так. Ми вдячні керівництву. У нас в Умані, якщо чесно сказати, найкраще відношення до пенсіонерів, тому що дійсно дбають. Для начальника управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради Галини Кучер робота такої приймальні – це ще й збір інформації про реальний стан речей, факти для подальшого аналізу і формування пропозицій для міністерства, оцінка якості роботи підлеглих. Сьогодні вперше почали проводити прийом за місцем проживання в мікрорайоні Доси. Тут дуже активні люди прийшли у реабілітаційний комплекс зі своїми документами подивитися, хто ж має право на субсидію в сьогоднішніх умовах, а хто – потрібно щось доробляти. Як показав досвід, уже пройшло десь 10 чоловік, із них тільки одна людина набула право, щоб її перепризначили в автоматизованому режимі. Решта людей пишуть заяви або на комісію. Дуже багато є заявників, у яких діти прописані, але не проживають навіть у місті Умані. Частина живе на квартирі в Умані, частина живе в Києві роками, десятиліттями. І якщо брати їхні доходи до складу сім'ї, то, звичайно, ніяка субсидія не буде мати місця, особливо в літній період. Є люди, в яких діти за кордоном проживають. Теж із цих 10 є люди, діти за кордоном, і також умовами передбачено, що право на субсидію ця сім'я не буде мати. Винести на засідання комісії тут неможливо, тому що це те питання, яке держава врегульовує таким чином, що треба проживати, бути зареєстрованим і платити єдиний соціальний внесок у державу Україна. Як ви думаєте, на скільки відсотків може скоротитися в Умані, скажімо, зокрема, кількість людей, які отримували субсидії, допомоги? Я таку не можу сказати цифру, тому що багато людей все-таки буде врегульовувати свої питання сімейні, вони будуть вирішувати, де ж будуть прописуватись, де ж будуть фактично проживати, подавати додаткові документи. От, крім того, хто із них набуде право через комісію, це також залишається право за людьми. Хто заплатить єдиний соціальний внесок за попередні місяці, а раптом ці люди заплатять і все буде прекрасно. От частина людей буде вимушена звернутися в лікарсько-консультаційну комісію, щоб дати довідку, тому що інакше на комісію, яка дає як виняток субсидію, не потрапиш, бо такий документ буде необхідний. От, і хтось ліквідує заборгованість, хтось заключить договір про реструктуризацію, хтось заключить договір найму оренди житла. Це все в нас сьогодні тільки перший пробний прийом, де ми повинні набратися проблем людських, написати пропозиції щодо вирішення, тому що навіть у положенні не все передбачено. Потім будемо телефонувати людям, як вони рішили, що ми можемо порадити. Тому сказати сьогодні, хто втратить, хто не втратить, хто набуде, ні, сьогодні я не зможу це на себе взяти. Чи можете ви сказати, що ще в Умані будуть отакі виїзні? Все-таки люди дуже задоволені, що це на мікрорайоні, що це ввечері, ось підходять, консультуються, що не треба чергу в управлінні стояти. Чи будуть ще на мікрорайонах такі
прийом? Обов'язково. Ми, знаєте, перші ж у державі зробили фахівців соціальної роботи при управлінні праці і соціального захисту населення. Розбито місто на 14 мікрорайонів, які будуть організовувати такі виїзні засідання у кожному будинку або в кожному мікрорайоні. Не в будинку, а в мікрорайоні, там, де фахівець соціальної роботи організує. Чи це буде в школі, чи це буде в якомусь приміщенні, чи в магазині. Ну, де нам дозволять, там ми будемо робити. Якщо не буде дощу, можемо на вулиці проводити цю роботу. Звичайно, міський голова це підтримує, дав доручення, щоб ми охопили увагою кожну абсолютно людину, щоб ми могли надати допомогу, щоб ми сьогодні надали ту адресну субсидійну виплату тій сім'ї, яка гостро потребує, і знайшли шляхи надання або відшукання тої допомоги. Як же ж помогти реально сім'ї? Держава хоче врегулювати питання і знайти підходи до кожної сім'ї. Але ми на місцях, ні міський голова, ні управління праці, ні спеціаліст, він не вправі перевищити свої компетенції або повноваження для того, щоб комусь зробити якийсь виняток, чого не передбачено в положенні. Ми сьогодні виконавці тих нормативно-правових актів, які приймаються на державному рівні. Треба людям поспішати, чи всі встигнуть? Всі встигнуть. Нам дали на це 2-3 місяці. Програмного забезпечення ще немає. Ми працюємо на випередження подій. І от добре, що ми пішли сьогодні, це, можливо, так перший день, для того, щоб набутися і досвіду, і нам, які питання нам поставити перед міністерством, які пропозиції міський голова направить в асоціацію міст для того, щоб врегулювати, можливо, якісь є питання, яких не передбачено у сьогоднішньому положенні. Не все і держава може передбачити. От де буде сильно тяжко, будемо старатись допомогти там, де ми можемо допомогти. Але кошти державного бюджету ми повинні виконувати державний нормативно-правовий акт. Так, 34 уманчан, які надали фахівцям управління свої документи для оформлення субсидій, 17 не потребують ніяких заяв. Їм субсидія буде нарахована автоматично. 10 не отримають допомоги від держави, тому що мають зареєстрованих у житлі родичів, які фактично проживають за кордоном. 4 людям допомогли підготувати заяви на розгляд комісії, а 3 не змогли повідомити необхідної інформації фахівцям, тому просто отримали рекомендації та роз'яснення. Тож варто бути уважним і не пропустити оголошення, де і коли у вашому мікрорайоні буде працювати виїзний офіс, або й самим мешканцям організувати приміщення та запросити фахівців управління, чи ж зателефонувати і узгодити час та дату прийому у фахівця.